передноворічний настрій охопив, мабуть, уже кожного. У переддень свята відбувається чимало сюрпризів і див, зокрема й на сцені. Адже співаки, музиканти, актори тішать своїх улюблених прихильників творчими подарунками. Якими саме, розкажу вже за мить, адже в ефірі програма «Арт-Афіша» – інформаційно-культурний блог із добіркою актуальних івентів нашого міста. Мене звати Любов Ступчук і ми починаємо. Дні музичного марафону до нас наближається «Drum'n'Bass-парад». На сцені театру Заньковецької втіляться усі різдвяні фантазії. Леон Вочі запрошує на концерт. Різдвяна історія у театрі імені Лесі Українки. Сьогодні відбудеться вистава за мотивами повісті Чарльза Діккенса. Постановка є чудовою нагодою гарно провести час із усією родиною та разом відчути атмосферу різдвяних свят. Адже Різдво – це час див, сюрпризів та щасливих зустрічей. Початок різдвяної історії о 19:00. З нами Бог, розумійте, народи. Слова з церковного піснеспіву, який виконується напередодні Різдва. І саме вони дали назву концертові, який поєднав українські колядки, різдвяні й новорічні пісні народів світу. Хоровий спів у супроводі симфонічного оркестру, сольні виступи кращих співаків хору, ритмічне дійство – ось приваба цього вишуканого музичного дійства, що підсилить новорічно-різдвяний настрій. Концерт відбудеться вже завтра у Львівській опері, початок 12:00. Український гурт «Мен Саунд» запрошує вас на різдвяний концерт. Уже багато років поспіль ці виступи вокального оркестру стають однією з найяскравіших подій січневих свят і проходять з незмінними аншлагами. Тарочки покотились, ая-я-та, народились. Тарочки покотились, ая-я-та, народились. Український вокальний бенд знаменитий своїм фірмовим акапельним звучанням на увесь світ. 17 січня у Львівській філармонії на вас чекатимуть колядки з різних країн світу, українські щедрівки, псалми та інші різдвяні хіти. Початок 19:00. А що ж підготував для нас січень? Багато цікавого і незвичного для Львова. Як от всеукраїнський драм'н'бейс-парад. У так званому марафоні візьмуть участь Агресор Банк, Слім Кіт, Джабро Кроу та Дерік Стоніко і ще безліч DnB-зірок. Івент об'єднав в одному танці найяскравішу молодь нашого міста, то зустрічаємо їх разом 4 січня на території Fest Republic, початок 23:00. Чекаючи на Різдво, як у дитинстві, виглядаючи в святвечірньому небі першу зірку, так трепетно Юрій Саєнко описує свою симфонічну сюїту «Різдвяні фантазії», яку презентує 9 січня наживо. І не завадять іноземні Санта-Клауси почути карнавальний сміх і мудрість вертепу з Іродом і смертю, царями, запальним танком веселого жида, балаганним вибухом Маланки. І як симфонічно багатоголосо вібрує українська колядка, тим паче від композитора і заслуженого діяча мистецтв України. Переконайтеся самі зі сцени театру імені Марії Заньковецької. Початок виступів о 17:30 та 20:00. Леон Вочі запрошує на концерт. Колектив з унікальним форматом творчості – поєднання класичної музики і популярних композицій. У репертуарі гурту – оперні арії та сучасні пісні. Підкорять вас розкішними голосами, енергією і життєвим оптимізмом. Насолодитися дійством маєте нагоду 10 січня у Львівській філармонії, початок 19:00. Зустрічайте у Львові пісенного отамана Карпат. Іван Попович презентує програму «На Різдво зірка палає». Святковий концерт народного артиста відбудеться у Львівській філармонії 19 січня. У програмі як прем'єра нових пісень і колядок, так і відомі хіти. Початок дійства 19:00. На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті правдатут.львів.ua. Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!